Друзі, вітаю всіх на моєму каналі Пасіка серед поля. Сьогодні вирішив зняти невеличке таке чергове відео. Хочу глянути до своїх бджілок, подивитися, я там розширював їх, це було тижня-два назад, 2 вулики. Подивлюся, чи був толк від того розширення, підкладав їм туди медове сито, щоб вони трішки краще розвивалися. Ну і взагалі, який там стан сімей хочу глянути. Також, можливо, почищу пару вуликів, якщо сьогодні вспію, бо вже після обіду вже майже 4 година по обіду. Вже трошки пізно, але літо бджолок ще йде активний, в принципі. Зараз цвіте дуже гарно тут клен цей канадський. Вони з нього носять пилок активно. От я стою, буквально повз мене вони пролітають, як літаки йдуть на аеродром. І, в принципі, льот іде. Також хочу глянути сьогодні, ще подивитися, поставити пару пилковловлювачів на верхні льотки. Можливо, щось там трошки для себе зберу, якщо все вийде добре. І загалом також ще хочу що глянути. Подивитися, слабачок у мене там був один, але слабачок цей розбили його. Я вам знімав відео, показував, як напад був на мого слабачка сімейку. Я побачив вже пізно це. Пізно. Обробив я його маслом ялиці, але вже було запізно. Розбили вони цю сімейку в пух і прах, не залишилося нічого. Вулик залишився порожній. От я зараз буду використовувати дно від того вулика, для того, щоб переставляти інші ППСні вулики і вичищати ті днища, які були у них. Якщо там є що чистити, якщо бджілки не почистили. Але на всякий випадок так гляну, зроблю невеличку ревізію. Так, і забув сказати, що я попробую поставити пару вощинок. Я там їх навощинював сам ще взимку, пару рамок, одна 145 і одна доданівська рамочка. І подивлюся, як вони її будуть тягнути, бо там багато писали, що будуть тягнути трутневий розпліт, але я подивлюся, як це вдасться. В принципі, там комірки видно з однієї і з другої сторони більш-менш нормально. Поставлю, побачу, чи тягнуть, чи не тягнуть в пару вуликів, де найбільше вже молодої бджоли є, чи розплод на виході. Побачу, як вони працюють. Так що отакий план на сьогодні коротенький. Ну і будемо щось робити. Давайте будемо дивитися, як живуть бджілки. 15 квітня сьогодні, абрикоса ще не розцвіла, тільки вона починає розпускатися. Так що отак от з садків ще бджоли нічого не несуть. Абрикоси десь може вже відцвітають, а у нас вони ще тільки починають розбухати. Деякі поодинокі бджілки літають, намагаються щось знайти, але багато де шукати немає чого. Літ бджілок іде, не такий вже під вечір, не такий він вже активний, але летять вони гарно. Ось, наприклад, бачите, зараз побачимо, скільки вони тут чого несуть і як там. Ось, дивіться. Пилок несуть, в пилку багато, в принципі, несуть пилок нормального. Всі з пилком, це пилок, мабуть, іде ще з цих, із кленів. Тут от видно, що і вулика трішки чистять, ось витаскували, щось допоможе їм викинути. Також літають, носять, пилок носять активно, в принципі. Просто що вже вечір такий підходить, вже вони не так активно літають, як літали вдень, але все рівно пилок несуть, от дивіться, все повністю всі нагружені гарно летять. Тобто за зиму в мене втрата фактично це одна сімейка, я казав. Вона була слабачком, в принципі, але дотрималася, але якби я вгледів, я їм дав медового сита на підкормку для розвитку. І трапився напад на цю сімейку слабеньку. Якби не цей, то в принципі всі б 11 сімей, які в мене є, всі б залишилися далі працювати. А так, в принципі, одна сім'я втратилась. Все, зараз я попробую почистити пару вуликів. Я взяв одне днище, поставив його поруч біля вулика. І зараз попробую зняти корпус від цього. Те днище, яке є, швиденько почистити і потім поставити його назад. Ось, бачите, ось
Ось це старе днище, бачите, що йому є. Залишків дуже багато, що залишилося. Все вони не вичистили. Зараз я його швидко вичищу тут. І поставлю назад. Бачите, що є. Залишки підмуру ще є, але не так багато його. Ну, це така сімейка була, в принципі, сильненька. Зараз подивимося, що тут всередині. Бачите, з'їли все, що давав їм. Все давно вже з'їли. Заберемо зараз звідси залишки всіх цих плівок. Ну, бджоли є трохи, бачите, бджоли є, в принципі. Ну. З'їли все. З'їли вони тут все. Так. Забираємо, викидаємо. Зараз глянемо, що тут твориться в них. Скільки тут рамок є? Раз, два, три, чотири, п'ять, 6 рамочок. Тут, бачите, це дві ось заставні дошки я залишав. Так, ну тут навіть ще мед є, бачите, ось тут. Мед ще є в них. Мед ще є в них тут. Навіть он є наприс невеличкий, щось принесли ще було можливо. Я, можливо, цей мед трошки їм вскрию зараз там, щоб легше було забрати, він залишиться у них тут. З цієї сторони також ще трошки меду є, нормально. Це значить ми його вскриємо зараз. Вони його ще будуть під'їдати тут. Нормально. Так. Що бачимо далі. Так, тут ось. Ага, також трошки меду є, тут перга є. Мед, перга вже є. Бачу, мед, перга тут є в них. Ну також мед це я вскрию їм тут зараз, щоб вони його доїдали там. Але он таке щось похоже, не знаю, щось як мисочки якісь зроблені вон, з боків. Якщо бачите, ось тут бачите, ось раз і два. Можливо маточника будуть якогось тягнути. Побачимо, не знаю. І ось ще є. Бачите, мисочка така ось. Не знаю, стара це, старе чи нове, не знаю. Але таке тверде. Можливо, це і старе ще щось було. Подивлюся, бачите ось? Раз, два і три. Ну, можливо, це ще старі маточники. Так, тут також ще є щось у нас. Тут також, бачите, такі от як мисочки пороблені вже ось. Подивлюся через тиждень, що тут робиться. І тут перга є, і є мед. Також його я їм ще вскрию, щоб вони його доїдали гарно. Так, що у нас тут? Так, тут у нас розплод є. Розплод є запечатаний, бачу. Не так багато, але є. Бачите, ось трошки розплоду є. Так, тут що у нас з цієї сторони? Також мед доїдають, але... Тут є розплод. Розплод свіженький, його видно. Є розплод свіжий просто тут. Небагато, але є. Так, що тут дивимося? Також є розплод. Розплод, бачите, є печатний розплод, а є ще свіжий, непечатний. Так, дивимося, де матка. Поки що матку ще не бачив. Подивимося, десь ми її побачимо тут.
Так. Розплоду є, але небагато. Бачите як? І засів є. Розплод є і засів є. Так, матки я поки що не бачу ще. Не намічені знайти не так легко, але в принципі, як що вона є, то вона є. Ну вона є по-любому, тому що є розплод відкритий. Так, ставимо назад, дивимося далі. Так, залишки полосок. Старих забираємо звідси. Так, що у нас тут? Тут у нас перга є. Тут у нас перга. І розплод є. Відкритий. Так. Дивимося тут. Так, де матка? Матки не бачу поки. Так, тут рамка також пергова. Так, не знайшов поки матки. Шукати зараз побачу. Дивимося крайницю. Так, тут у нас пусто з цієї сторони. А з цієї, бачите, якісь такі незрозумілі, тягнуть такі мисочки якісь ось незрозумілі. Бачите, які, дивіться? Не знаю, можливо, матка їм не подобається. Хто його знає, ну побачимо, що це. І тут ось є перги трішки, тут перги є трішки. Перга. Ясно. Так, матки не видно і тут. Доїдають вони цей мед тут свій. Більше їх чіпати не буду. Ну, матка десь є, я її не бачив. Більше часу вже гаяти не буду тут з ним. В принципі, тут все нормально, поки розплоду не так багато, але матка є, сіє. Їсти їм є що. Нектар носять. Пилок також принесли. Так, але якісь незрозумілі якісь тут мисочки тягнуться. Будемо дивитися, що це. Будемо дивитися. Все, закриваємо. Так, це була свиненька сімейка, я її трошки розширяв тут був. Зараз подивимося, чи був смисл це робити, чи не було. Так, ну з'їсти все вони з'їли тут. Видно, що з'їсти все з'їли. Так, що тут у них твориться, зараз побачимо. Так, ну розширяти я їх розширяв, але бачу, що, мабуть, можна було і не розширяти. Тому що тут ось ще є, ну з'їли вони, все тут з'їли вони, що я їм давав. З'їли все. Але от на крайніх рамках тут майже бджоли то й немає. Можливо, ще навіть рамку заберу, якусь побачу зараз. Так, ну ось крайні рамочки, що я доставляв, тут в принципі то і нічого і немає. І бджоли немає, не сидять, тобто треба забрати буде, мабуть, зараз. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок залишимо, мабуть, так хай буде. Будемо дивитися, що буде далі тут. Поставимо заставну сюди. Хай так поки що стоять. Так, тут є перга вже. Тут ось є перга, вже понаносили перги. Так, вон видно, бачите, перга є. Ця рамочка залишиться тут. Тобто їх розширяти, спішити не потрібно. Так, тут що у нас, бачите, ну розплод є гарненький тут. Ось є закритий розплід.
І перги трішки є, так. Закритий розплід і перга. І тут що ми маємо? Тут ми маємо також розплід і перга є. Є. Так, далі. Дивимося, що тут. Тут бджола трохи зла. Трошки зла така, ми її трошки примиримо зараз. Так, тут є розплід ось. Але також з одної сторони він весь закритий майже тут. Є і відкритий ще розплід. Так. Що тут у нас? Також є розплід. Ось сюди трішки. Корму ми їм дамо сюди, медового сита дамо, мабуть, трошки. Бо в них мало тут що є їсти. Так, готово. І зараз ми сюди ще кинемо заставну. Так, зараз глянемо ще одну сімейку сильнішу тут. Я її тут також трошечки розширював. Було це 2 сімейки розширив. Одну, це зараз її подивився, даремно її розширяв, не треба було розширяти. І ще одна є, зараз тут подивимось, в якому вона стані, ця сімейка тут. Але тут 12-рамочний. Тут вони несуть, в принципі, нектар добре, побачимо, що тут твориться зараз. Так, ну з'їсти вони тут усе з'їли, я бачу. З'їсти все з'їли. Бджоли трішки є, побачимо, скільки є тут цієї бджоли. Так, ну тут видно гарно є бджоли. Тут бджоли є. Можливо, я навіть сюди поставлю одну рамочку із вощенкою. Це моя така, як кажуть, зразкова сімейка. Буду з нею розводити, до речі, вона не такі сильно злі і кусючі, в принципі, нормальні. Дивіться, вся є. Тут оцю я розширював також, бачите? З цією я не прогадав. Тут все вийшло добре. З цією сімейкою я не прогадав. Бджоли багато, все обсиджено тут. Побачимо, який тут стан загалом зараз. Ну і в принципі тут доволі прибрано, знизу тут сітка чисто, та і прибирати не потрібно нічого, в принципі. Тобто добра сім'я, вона за собою дивиться. Так, дивимося, що тут у нас крайня рамочка ось є. Вся в перзі, перга і... О, дивіться, скільки перги. Бачите як? Перга і є нектара набросом. Оце та сім'я, яка працює, бачите? Якщо вона працює, то вона працює. Це добра сімейка. Так, сюди ми поставимо одну вощенку. Так, бджоли реально багато. І рамки тяжеленькі такі. Вона вся з нектарем. Нектар, он і є трошки розплоду і перги ось тут. Так, тут. Так, а тут відкритий розплод. Майже вся рамка в відкритому розплоді. Сюди ми доставимо одну сушнинку зараз, яку забрали звідти. І доставимо вощенку ще одну, мабуть. Ця сім'я добра. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 рамок обсиджених повністю. Тобто сім'я добра, гарна сімейка. І бджоли дуже багато. Так, трошечки почистимо. Так. Дивимося, що тут у нас є. Тут розплод у нас. Розплод і нектар є. Розплод з нектарем. Так, матки не бачу поки що.
Так, тут у нас розплод. Розплод і перга є. І нектарем залито багато. Розплод закритий, відкритий є. Супер. Все, бджоли багато, вона тут гарно обстежена, сидить. Все тут робиться так, як треба. Так. Зараз ми сюди поставимо, мабуть, ще одну поставимо лощинку сюди. Так. І одну сушнинку десь поставимо, можливо, на різні краї. Так, зараз побачимо, чи буде тут у нас ця заставна, чи вона потрібна тут ще зараз. Так. А потім ми подивимося, як вони тягнуть нашу лощинку. Так, сюди ми поближче поставимо зараз одну лощинку. Вірніше, сушнину сюди поставимо поближче зараз. А можливо, на той край побачимо, поставимо одну лощинку. Так. Одну рамочку ми ставимо сюди ось. Так. Це ми все здвигаємо поки сюди отак от. Так. Все тут вилучається добре в нас поки що. І вулику чисто. Тут вулику чистенько, гарненько. Немає нічого. Майже він то знищив, малий сітчатим, але в принципі чистенький вулик. Так, що тут у нас зараз глянемо? Ну, бджоли багато ось. Їм навіть рамку не можна взяти ось. Хотів би рамку взяти, а взяти не можу. Так. Ось дивіться, розплод весь скільки є. Розплод є печатний і є відкритий багато його. Розплод печатний, відкритий є багато. Це звичайна українська степова бджола собі. І свищева матка, яка тут була. Придушив одну бджілку випадково. Не можу взяти рамки, бачите, ось треба їх всі прибризкувати так. Так, що тут у нас? Так, у нас розплод тут відкритий і закритий є. Також розплод, видно, тут йде з розплодом все. Матки не бачу, бджоли багато, знайти матку не так легко зараз, але вона десь є тут. Так, пішли далі. Так, що у нас тут? Глянемо зараз тут, що у нас твориться. Рамки важкі. Вон дивіться, скільки розплоду, бачите? Вся рамка в розплоді, бачите, скільки розплоду. І тут також, бачите, як гарно працює матка. Гарно. І корм у них є, щось підносили собі трішки тут, бо є. І пергай нектар, бачу, є багатенько. А сюди десь зараз ми поставимо, мабуть, одну лощинку. На цей край, можливо, десь. Так, що у нас тут? Ага, а тут перга йде. Тут все в перзі у нас. Все йде в перзі, перга. Пергова і нектар. Ось тут вже язики, бачу, з боків потягнули, такі треба буде їх повичищати якось тут.
Так, зараз зберемо звідси. Так, що тут у нас дивимося? Так, сюди нектар і пергу носять. Нектар перга там також є. Нектар перга, ясно, все. Зараз ми поставимо сюди одну вощинку, побачимо, як вони її потягнуть. Побачимо, що буде з вощинкою. Так. Так. Все поки що. Бджола їй на цих рамках також кругом є вона. Носить, бігає, літає сюди, вони ось наносили, вже он є. Побачимо, витягнуть вони чи не витягнуть. Бачите, ставимо таку вощиночку сюди одну поставимо. Побачимо, що вони з нею зроблять. Так. Це буде десь так. Все. Готово. І того. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, 11 рамок тут. Такий 11-рамочний в мене тут вийшов. Так, все. Є. Є. Тут нормально все. Побачимо, як потягнуть вощинку тоді тут. Ну тут також з'їли вони все. Побачимо, скільки тут є бджоли. Літає вона активно тут. Ну її щось тут є трішки. Ну, щоб було мало, то не скажеш, але в принципі щось є. Глянемо, що вони тут. Що вони тут глянемо. Я не прибирав, тут ще дві заставні стоїть. І стоїть раз, два, три, 4, 5, 6, 7 рамок стоїть. Ну, в принципі, всі рамки обсижені бджолою. Всі рамки бджолою обсижені тут, в принципі. Так, дивимося, що у нас тут є. Так, ну тут є навіть ось на крайній ламці розплод ось. Крайня рамочка з розплодом відкритим. Так, тут розплод закритий і перга змішаний. Так, ясно. Тобто тут працює нормально, матка працює. Так, дивимось сюди. Так, тут також розплод є відкритий. Вон, в принципі, все в розплоді. Закритий, відкритий розплод. Тут також розплод, бачите, стільки є. І трішки перги. Тобто розвиток іде сім'ї, це добре. Можливо, одну рамочку сюди і доставлю, побачу зараз. Ця важкенька така, також вся в розплоді, вона. Вся в розплоді повністю. Тут є розплод також. І трішки перги вони мішають його сюди тут. І нектар, бачу, що десь там з'являється. Відкритий розплод, закритий розплод. Все тут є. Так. Так, тут що маємо? Також перга з розплодом. Тут перга з розплодом. Ну, матки не мічені, знайти їх тяжко тут зараз. Хіба що якщо довго листати, можливо, і знайдеш. О, знайшов. Матка є, ось бігає. Бачите, яка гарненька? Маточка тут бігає. Бачите, ось яка? Гарна матка така. Маточка гарненька бігає тут. Ось вона така хороша маточка тут. Працівниця. Молодець. Так. Все є ніби нормально. Зараз звідси ще одну заставну приберемо з того краю, мабуть. І одну рамочку ми додамо сюди. Одну рамочку ми сюди додамо. На цей край, мабуть. Угу.
не спів. Так, що тут у нас? А ось дивіться, скільки перги. Повністю пергова. Дивіться, яка пергова рамка з усім ось. І тут перги багато є. Молодці, нектар пергає. Самі на себе вже працюють добре. Так. Угу. Так, що тут у нас з цієї сторони зараз глянемо? Так, починають злитися. Так, також дивіться, перги стільки. Перги, вся в перзі рамка ось. Пергає, тут є меду ще залишки трішки. Мед доїдять, я думаю. Так, і крайня рамка, ось дивимося, що у нас тут ще й. І крайня вся обсижена ще повністю. Мабуть, на ній мед є ще трохи там. Зглянемо зараз. Що тут у нас твориться? Так, тут мед є ось. Мед, нектар, перга. Мед, нектар, перга. Молодці. Ага. Мед, нектар, перга. Ну, можливо, ми зараз трішки вскриємо їм тут оцей. Зараз так і зробимо. Так, цю заберемо. Доставимо ще їм сюди одну рамочку ми поставимо сюди. Одну рамочку суші ми їм поставимо зараз сюди. Так, так. Скриємо зараз швидко рамочку. Так. Ось, бачите, що тут ми зараз їм так трошки його вскриємо, хай доїдають його, кормлять своїх бджілок. Мед нормальний такий ще піде. Так, буде отлично тут усе отак. І доставимо зараз ми сюди ще одну рамочку поставимо зараз сюди ще. Самі вони його до кінця тут не відчищають, бачу. Ці будемо чистити. Ці будемо чистити. Так, все, зараз одного гляну. Тут він такий також був непоганий у мене, але треба його вже розширяти. Цей треба розширяти, це ті, які в мене 12-рамочні вулики. Одну рамочку я сюди зараз підставлю все-таки, мабуть. Бачите, стільки ось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 рамок і всі повністю обсижені бджолою. 7 рамок, всі з бджолою повністю. Зараз гляну, що тут із засівом. Так, так. Обсижені рамки крайні навіть усі ось. Можливо, зараз багато не буду тут з ними гратися, але одну рамочку доставлю сюди зараз. І демаль вже здох. Так, бачите, ось перга. Рамка старенька, треба буде міняти і вже все з пергою, повністю пергою забита геть. На вулику, в принципі, чисто знизу. Рамки важкенькі такі. Тут розплод є. На виході є печатний розплод. Тут ось на виході і печатний по краям іде.
Так, а тут ось все печатний розплод, я бачу, є. Так, важка і залито все нектарем ось залито все. Нектар, розплід. І там он рамочка з розплодом. Все, сюди я зараз доставлю одну рамочку, і їх чіпати вже не буду зараз. Так, так. Потім заставну з тієї сторони заберу. Вони починають дуже активно себе вести. Вон навіть на телефона напали активно. Бачите, які? Це такі злі бджілки трішки якісь. Ці трішки злі. Але нічого, зараз ми їх закриємо. Так, поставлю зараз два пилковловлювача на верхній льоток. Побачу, який в мене буде експеримент. Я ставив на нижній, зараз спробую на верхній. Ну, зараз я їх відкривати не буду, я просто їх змонтую, а вже зберу їх уже тоді. Відкрию їх завтра вже. Ми так побачимо, де у нас тут прильот іде, щоб було рівненько все. Десь отак, мабуть. Так, є. І так ось. Все, завтра ми їх тут уже. Завтра ми їх відкриємо, тоді все буде вже працювати. Нижні льотки прикриємо, а верхні відкриємо. Так, ну швиденько пробігся, не все, що хотів, те зробив. Але частково подивився. Почистив десь 3 вулики почистив швиденько. Добре, що почистив. В принципі, там залишків багато що є. Продуктів життєдіяльності бджіл. Я їх почистив і з цим додатковим днищем дуже добре працювати. Ще залишилося там їх 4 чи 5 вуликів, я їх швиденько також ще почищу. Ці, які у мене із січатим дном повністю вулики, вони чистенькі, там гарно вичищається все, в принципі. Тобто дуже гарно вони працюють. Ну а ті, які з глухим дном, там є трішки сміття, треба буде його ще поприбирати, буде тепліше, я повиймаю звідти бджіл і буду робити. Що по вуликах, по розширенню? Так, одного вулика я даремно розширив, а інших, в принципі, добре. І другого я розширив правильно, бджоли стало ще більше, я зараз ще додав туди декілька рамок і поставив туди сушнину і поставив вощинку. Подивлюся, як будуть тягнути вони вощину. Це вже перший експеримент такий, побачимо, що з цього вийде. І, в принципі, всі 12-рамочні вулики, які в мене є тут, їх треба розширяти. Я їх 3 зараз розширив. І ще залишилося 2, я до них подивлюся. Пізніше трошки, я думаю, що, можливо, завтра. Також їх треба буде розширяти, ці вулики. Пилковловлювачі, вже я їх просто змонтував, не відкривав, поставив на верхній льоток 2 штучки. І перевірю, як вони будуть працювати вже завтра. Прикрию трошки нижній льоток, відкрию верхній, побачу, як вони будуть йти. Як привчаться, можливо, трошки пилку нанесуть. Це я так для себе трішки пилку, щоб було вітаміни, так би мовити, весняні. От поки що все. Так що, в принципі, пасіка живе, працює. Все поки що йде добре, бджілки розвиваються. Головне, щоб була погода зараз, і тоді, в принципі, все піде. Все піде, будемо працювати. Дякую за увагу ще раз усім. Мирного всім неба. Ну і до нових зустрічей на моєму каналі.